Давай. О, блядь. Е, нахуй. Опача. Е, блядь, бой, е. Зара, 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 блядь. Е, вот такого пидораса, блядь. Ліг, один ліг, нахуй, мозги вилетіли, нахуй, якраз той район, що треба, блядь. Зараз сюди принесу тука. Заряжай, братан. Ви бачите їх приблизно? У вас пішов карандашик по бутах. Ти сука. Ай, блядь. Так будуть говорити, що баранці ніхуя не воюють, блядь. Ніхуя не вміють, блядь.